Чи можна поєднати в утепленні мансарди вату Rockwool фасад 150-60 км, три шари по 100 мм зі скловатою? Якщо так, то які особливості поєднання цих матеріалів? Дякую. Так, будь ласка, Ярослав. Друзі, об'єднати можна, просто що на фасад використовується вата доволі високої щільності і тому у неї гірші теплоізоляційні властивості. Але якщо вона у вас залишилась фасаду, так, її можна використати, нема проблеми. Просто виробник не радить, ну він вважає це витрата дарма грошей. Тому що вона дорожча, вона щільніша і вона дорожча. Але з іншого боку, більша щільність мінеральної вати покращує звукоізоляційні властивості даху. А це теж плюс все ж таки. Тому так, можна змішувати, нема проблеми. Як змішується? Значить, мінеральна вата – це матеріал з дуже низьким, з нульовою капілярною активністю, продувається вітром і її треба гарно вентилювати. От саме це і задає нам, як треба утеплювати з різною щільністю мінеральної вати. Нам треба робити перехресне утеплення. Тому там, де ви будете робити перехресне утеплення, я би заклав вату базальтовою, котра більш щільна. Це саме для того, щоб покращити звукоізоляцію, акустичний комфорт приміщення. От. І знову ж нам треба виводити влагу, а виводити ми її будемо в вентиляційний прошарок, тобто вверху. Звідки легше витягнути вологу? Де вона буде менше накопичуватися? Звідки легше витягнути? Легше витягнути там, де менше порістість. А мінвайти дуже важливо, щоб рух повітря ми могли забирати якомога з глибших шарів. Тому не можна класти мінеральну вату високої щільності зверху. Ми таким чином погіршуємо відвод вологи з нижньої мінвати, котра має меншу щільність. Тому ми на низ кладемо з вами високу щільність, тут пароізоляція, або тут пароізоляція, як ви проєктуєте, це по-різному може бути. Ну, хоча у вас мінвата, тому пароізоляція – перший варіант. Отак пароізоляція, бо мінвата, її не можна пускати внутрі приміщення, тільки після пароізоляції. Далі ви можете докласти, наприклад, ще один шар щільної мінеральної вати і докупити та, котра вам вже не вистачає, але скловата, вона тепліша. Так, і вона вам задасть кращі теплоізоляційні властивості. Значить, зверніть увагу на те, що якщо у вас перша кліматична зона, загальна товщина утеплення повинна бути не менше 300 мм. Це при середній товщині. Тому вам треба порахувати, якщо ви використовуєте щільну мінеральну вату, у вас може виявитися, що треба 350 мм. І я вам дуже раджу витримувати цей норматив, тому що от у мене майже 30 см загальне утеплення. От, і я скажу так, я би додав би так 50 мм мінімум, я би ще додав. Тому що все ж таки влітку, коли от 2-3 тижні спеки прогрівається, дах прогрівається. Тому у мене тут стоїть тепловий насос, от він, коли сильно перегріто повітря, то він охолоджує. Тому мансарда все ж таки краще утеплювати гарно. І, звісно, це кількість дерева, да, це бюджет. Тому ті, хто будує на продаж, вони так не утеплюють. Та, вони економлять. Тому вони будують неякісно.